Аби потрапити на фронт, мусив відстояти чергу у військкоматі, розповідає 28-річний Павло Філіпчук. Всередині березня, не чекаючи повістки, звернувся в військкомат. Тоді було багато добровольців, було багато переселенців, які ставали на облік. Години 4 я точно стояв. Бойову повістку, говорить Павло Філіпчук, виписали на 2 квітня. Потрапив у 128-му гірсько-штурмову бригаду. Вразило, яка була мотивованість людей на той час воювати, звільняти землю. І це ще більше заражало оптимізмом рухатись далі разом з ними. Перше бойове зіткнення з ворогом відбулося наприкінці квітня 2022 року у Гуляйпільському районі на Запоріжжі, пригадує воїн. Наші хлопці попали в оточення деякі, і потрібно було йти їх, допомагати їм вирвати з цього оточення. Тоді не було західного зброєння, західної техніки. Тоді в нас були старі радянські мотовиги, які їхали дуже погано, дуже гучно. На нас вилетіла російська авіація, почала нас бомбити, вони відлетіли, зав'язався такий вже бій з піхотою. Під час одного зі штурмів на Херсонщині, говорить Павло Філіпчук, став командиром відділення. При першому штурмі був кулеметником, там були великі втрати, командир відділення був поранений, і я став командиром відділення, і до звільнення Херсона був командиром відділення. Стрілецькі бої, каже Павло Філіпчук, відбувалися на відстані десятків метрів. Відстані видимості інколи ворога, інколи видно було, як вони перебігають, могло бути там 50-100 метрів. 29 серпня 2022 року брав участь у наступі зі звільнення Херсонської області, каже воїн. Тоді, якщо не помиляюсь, йшло 8 бригад, наша в тому числі в цей наступ, і було багато техніки, багато артилерії. Навіть на початку війни не було стільки всього, не стріляло, як стріляло у той день. Багато було хлопців поранених на броні, тому що нас всю дорогу обстрілювали, і ми просто їхали, але не зупинялись. Тому що зупинитись на півдорозі – це означало смерть для всіх. Ми доїхали до окопів, почали зачистку. Трупи росіян були скрізь, розповідає Павло Філіпчук. Було важко дихати. Деякі росіяни, деякі втекли, деякі вирішили прийняти бій, вони всі залишились в тих посадках. Було багато по дорозі трупів, які лежали з весни, був жахливий просто запах. Ми прийшли в посадки, які не було нічого, вже не було сил копати, але тоді по рації я почув тільки одну фразу, як і всі: хто хоче жити, копайте. Стільки вистрілів з града, як в той день, я ще не бачив ні разу. Тоді просто все кругом горіло. У жовтні 2022-го при зачистці окопів противника взяли полоненого, каже Павло Філіпчук. Здивувало те, що він сам був родом Запорізької області, з міста Пологи, яке зараз окуповане. Він контрактник російської армії. В 99-му році він з батьками, йому було той час 6 або 7 років, переїхав жити в Росію. Він клявся там, що він нікого не вбивав, що він ні разу не стріляв. По військовому квитку, він був кулеметником. Ми його передали в обмінний фонд. Під час наступу за 3 дні, говорить воїн, їх підрозділ звільнив 40 кілометрів Херсонщини. Значний прорив, ми приїжджали позиції вже артилерії їхні, яка стояла. Дуже дивувало, що на позиціях дуже було багато там дитячих речей, там речей людей, які просто вони зносили. Сіл, вони грабували дитячі велосипеди, коляски, речі, там ванна навіть була. Павло Філіпчук каже, після контузії і захворювання його визнали обмежено придатним. З березня 2024-го проходить службу у Волочиському районному територіальному центрі комплектування. У мене в підрозділі, в якому в ТЦК, якому я служу, служать хлопці, які були в гірсько-штурмових або десантно-штурмових підрозділах. Немає ні одного військового у мене в підрозділі, який би не приймав участь в бойових діях. За словами Павла Філіпчука, він має вищу юридичну освіту. Після перемоги, каже, планує повернутися у приватну компанію, де він працював до повномасштабного вторгнення. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.